Про український Стоунхендж ви, мабуть, уже чули. Цю неймовірну знахідку археологи розкопали в кургані в селищі Новоолександрівка на Дніпропетровщині. А ще науковці натрапили на унікальні поховання різних історичних періодів – від епохи бронзи до скіфів та середньовіччя. Усі деталі в матеріалі Олени Мендалюк. На майданчику працює важка техніка. Метр за метром розгортають ґрунт. Ближче до знахідки землю розчищають обережніше – щітками і лопатами. Два місяці археологи трудяться над своїм відкриттям – українським Стоунхенджем. Наразі з кургану вже чітко вимальовується кам'яне коло діаметром 18 метрів. Кожна з брил заввишки майже 2 метри. Це світ перших скотарів, рухливих скотарів, які пересувалися степом і першими почали будувати кургани. Перша функція – це суто конструктивна, тому що це каміння було вертикально вкопане і отримувало одну з перших насипів. Тобто курган був не такої зараз, як сферичної форми, а мав форму січеного конусу. І тому це каміння по колу його стримувало фактично. Друга функція – це сакральна, це обмежити світ мертвих від світу живих. На місці розкопок археологи вже знайшли 21 поховання. Найдавніші з них датуються ще бронзовою епохою понад 5 тисяч років тому. За попередніми висновками, у цьому кургані могли ховати вождів, шаманів чи воїнів. Археолог Володимир Шалабудов змальовує одне з поховань. Лопатка вторая, руки перед лицом, ноги согнуті і п'ятки підтягнуті к тазу. Весь усипан був. Ох, яркий-яркий, ось просто не видно, ось видите, заметили, весь був покрит охрой. А дно теж утвано ось таким от тростниковим матом, плетення поперечне і продольне. А охра – це железна руда, яку змішували з мелом, допустим, до більш яркого цвіту. І вона символізувала якби життя, кров, воскрешення, чим більше на нього охру насипали, то есть тим більше підчеркнули, що він буде жити на тому світі. Ось ще одне місце поховання. Скелету зберігся дещо краще. Знайшли тут і шматок кременю. Зазвичай вони клали набіжчику чи під колінку, чи під п'яточки, або у голові якісь артефакти, які означали певний поховальний обряд. Це загалом не так часто буває, але вони іноді кладуть відщепу кременю. Це знаряддя праці. Усі знахідки археологи передадуть на дослідження столичним антропологам. Потім матеріали вивчатимуть фахівці в Німеччині. До лабораторії надійшлють зразки органіки та знайдені останки людей. Це дозволить визначити, по-перше, вік кожного поховання. І найголовніше, будуть зроблені ДНК-аналізи всіх померлих в цьому кургані, що дозволить з'ясувати родинні зв'язки між померлими з кожного поховання. Після завершення археологічної експедиції на цьому місці планують створити музей «Просто неба». Олена Мандрюк, Іван Біленко. Новини. Телеканал «Інтер». Дніпропетровська область.